Сьогодні, після того, як в нашій країні росте рівень небезпеки, після того, як в нашій країні вбивають, на жаль, журналістів, військових, розвідників, політиків, стає дуже важливим питання про створення Національної служби захисту учасників кримінального провадження. Я сам вже півтори роки тому стикнувся з ситуацією, коли на мене готувався замах. На щастя, він був відвернутий професійними діями співробітника Служби безпеки України. І з тих пір я займався разом з групою експертів розробкою закону про Національну службу захисту учасників кримінального провадження. На сьогодні в нас особа, яка дійсно може вмерти, тому що її вб'ють за те, що вона буде казати правду у суді або на слідстві, вона не має належного захисту. І дуже багато людей, які можуть дати покази, які викривають корупціонерів в погонах і без погонів, які викривають іноземні розвідки, іноземних шпигунів, вони відмовляються від дачі свідчень, тому що просто бояться за своє життя. Чому так відбувається? Тому що в нас ще з радянських часів досі не сформована професійна система захисту свідків. Така, як, наприклад, є в Сполучених Штатах, така, як, наприклад, є в деяких європейських країнах. Тому сьогодні я закликаю народних депутатів підписати разом зі мною законопроект про Національну службу захисту свідків і захисту учасників кримінального провадження, провести його через Верховну Раду, створити єдину професійну систему захисту учасників кримінального провадження, до якої будуть звертатися судді, прокурори, слідчі, коли потрібно захистити життя та здоров'я якоїсь особи, яка важлива для держави і для суду. Після того прийняти цей закон, і після того ми зможемо дійсно повністю змінити ставлення людей для того, щоб казати правду, знаючи, що держава їх захистить. Ще раз хочу сказати, якщо такий законопроект не буде прийнятий, якщо ми не виведемо на новий рівень систему захисту свідків в кримінальному провадженні, ми ніколи не зможемо перебороти злочинність.